У кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері попрощалися із двома бійцями штурмової бригади «Лють» – Сергієм Світликом та Сергієм Голімбієвським. Чоловіки загинули на східному напрямку. Перед собором та всередині збираються люди. Тут, окрім цивільних, бійці штурмових батальйонів, патрульні поліцейські. Саме з патрульної поліції обидва чоловіки записались до гвардії наступу. Голімбієвський Сергій прийшов до патрульної родини з 2015 року, а Світлик Сергій прийшов до родини патрульної поліції 2017 року. Вони несли службу з честю і гідністю до березня 2023 року. Обидва чоловіки у Миколаєві служили у взводі, який очолював Віктор Курило. Чоловік розповідає, рішення його підлеглих вступити до підрозділу «Лють» було виваженим, а хлопці мотивовані змінити напрямок діяльності з охорони правопорядку на службу у штурмовій бригаді. Вони ж до мене підійшли, сказали, що так і так, ми маємо намір переводитися до «Люті». І вони вирішили так, їх було 4 чоловіка з мого взводу пішло. Я з ними неоднократно стикався, зустрічався, коли вони приїздили сюди у місто зі своїх навчань. Вони були дуже задоволені цим, але сталося те, що сталося. Прощаються з чоловіками при закритих трунах. Обидва загинули ще 19 липня. Священик починає панахиду. Панахида завершена, захисників виносять з собору. Присутні стають на коліна. Двадцятидев'ятирічного Сергія Голімбієвського поховали на кладовищі у Матвіївці. 27-річного Сергія Світлика на цвинтарі у Радісному саду. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв.